Привіт, друзі! Крінж новини і цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Попри те, що багато ставленників Кремля вважають, що їх минеться поширення пропаганди та робота на країну терориста, на ділі все обертається дещо іншим чином. Так, зокрема, служба безпеки заочно оголосила підозру російському пропагандисту Сергію Ключенкову Сергій Мардан, який закликав до геноциду українського народу. Про це повідомила прес служба відомства. Пропагандист. І одним з ключових блогерів про кремлівського видання Комсомольська правда. А також регулярно бере участь у ток-шоу на телеканалі «Соловйов Лайв. І початку повномасштабного вторгнення Росії Мардан публічно підтримав війну проти України і виправдовував воєнні злочини російських окупантів. Він також постійно агітував за проведення масових репресій проти українських цивільних. Зокрема, в одному з прямих ефірів підозрюваний запропонував створити концтабори для мешканців тимчасово окупованої України, які чинять супротив російським окупантам. Терміново під. Підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Як зазначили в СБУ, мовно лінгвістичні експертизи підтвердили факти злочинної діяльності Мардана. Йому повідомили про підозру за трьома статтями кримінального кодексу України, за публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або до захоплення державної влади, а також розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення таких дій. Виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України розпочатою вдві. 2014 році, а також виготовлення та поширення таких матеріалів з використанням ЗМІ, та публічні заклики до геноциду, а також виготовлення матеріалів із закликами до геноциду з метою їх розповсюдження або розповсюдження таких матеріалів. Тепер Мардану загрожує до восьми років позбавлення волі. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.